і вітання усім телеглядачам в етері Суспільне. Хмельницький підсумковий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. А далі коротко про головні теми 3 червня. В обласному центрі попрощалися із військовослужбовцем. Де та коли загинув? Останній дзвоник у хмельницьких школах. Як це відбувалося онлайн? Архіви Хмельниччини не дають інформацію росіянам та білорусам. Чому? В останню путь провели хмельничани 43-річного бійця Сергія Новікова, який загинув 28 травня у Бахмуті, захищаючи Україну від російських загарбників. Попрощатися з Сергієм прийшли вдова, донька, друзі та колеги. У 43-річного загиблого захисника України Сергія Новікова залишилися вдова й донька. Вони, а також батьки дружини, єдині його родичі, каже товаришка Марічка. За її словами, Сергій не знав своїх батьків. Він товариш мого чоловіка. Вони разом в Раково на інтернаті, в інтернаті для сердечників вчилися, проживали. Він питався знайти своїх батьків, він дуже старався, але нічого. Він йому дуже хотілося знати, хоч бачити ту маму. Він нічого від неї не хотів, не хотів знати. Але, на жаль, це не здійснилася його мрія. Марічка каже, її свекруха на вихідні забирала додому свого сина і його товариша-сироту. Закруха мені розказувала, каже, колись прийшов він, каже, гралися, а потім побачив на стінці фотографію, там, де я з чоловіком і з дітьми. Я так розплакався, бідний, він так хуїв родини. Родина – це от донька його і дружина, мої дружинині батьки, а так своєї рідні, на жаль, крім товаришів, нього не було. Дорослим Сергій Новіков знайшов ще одну родину, хоч і не рідну за кров'ю, розповідають його товаришки Галина і Наталія, які, кажуть, сприймали Сергія як брата. Раз приходить додому і каже мамі, що є хлопець, який один залишився в гуртожитку, що не може він з нами відсвяткувати Новий рік. Він привів його додому, і після цього ми вже всі сім'єю дружили з ним, він приходив до нас. Маму, нашу маму я називав. Ну, йому не було де притулитися. Як друга сприймали, як брата. Дуже жалко. За її словами, востаннє від Сергія отримали повідомлення 18 травня. Він сам вирішив і на це пішов і казав, що прийде Хмельницький, прийде до вас, зустрінемося. Дуже жалко. Він взагалі був щирою людиною, завжди усміхненою, працьовитою. У 14-му році Сергій Новіков пішов на фронт добровольцем, розповідає його товариш Олександр. З початком агресії, 14-го року, його дуже такі емоції переповнювали, що він хотів просто миру і спокою. Для мене особисто це великий шок. Олександр каже, коли Сергій бував у відпустці в Хмельницькому, завжди зустрічався з товаришами і колегами, але про війну розповідати не хотів. Він не дуже любив про це говорити. От. Там чисто таке, він розказує якісь такі, що цікаві, там може якісь історії веселі, але про що йому на такі якісь події, там, він зато не любив говорити. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Сьогодні, 3 червня, у Красилівській громаді оголошено День жалоби за загиблим бойовим медиком Сергієм Радкомським. Чоловік 1993 року народження. Він родом із села Манівці. Про це сказала міська голова Красилова Ніла Островська. Розповідає, Сергій Радковський загинув 12 березня у місті Маріуполь внаслідок отримання осколкового проникливого поранення. Сталося це під час артилерійського обстрілу з боку противника. Чоловік був бойовим медиком десантно-штурмового взводу десантно-штурмового батальйону військової піхоти. За словами Ніли Островської, тіло загиблого героя поховано на тимчасово окупованій території Азовсталі у Маріуполі. І на сьогодні перепоховання військовослужбовця є неможливим. Останній дзвоник в режимі онлайн провели для майже 40 тисяч учнів 56 шкіл Хмельницької громади. Про це розповіла виконувачка обов'язків директора Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Ольга Кшановська. За її словами, цьогоріч вони рекомендували відмовитися від святкових лінійок і завершити навчальний рік підбиттям підсумків в онлайн-форматі. Доброго дня, мої дітки. Сьогодні у нас незвичайна виховна година. Виховна наша година сьогодні присвячується останньому дзвонику. Свою роботу ми сьогодні розпочнемо із гімну України. Так
починає онлайн останній дзвоник у 7 А-класі Хмельницької гімназії номер 1 імені Володимира Красицького його класний керівник Володимир Корнійчук. Чесно кажучи, ностальгія за дітками. Хочеться побачити їх уже вживу, тому що 3 місяці екрану. На даний час у мене 39 дітей в класі, 3 дітей-переселенців. За словами Володимира Корнійчука, до останнього дзвоника в онлайн-форматі приєдналось 35 учнів класу. Сьогодні до нас приєдналися дітки, які наразі знаходяться в Туреччині, в Румунії, в Польщі, в Нідерландах, в Англії, в Литві, в Естонії, в Португалії. І вони всі, абсолютно всі дітки, які знаходилися зараз за кордоном, були присутні у нас на виховній годині. Останній дзвоник – привід побачити однокласників, каже учень 7 А-класу Олександр Вілінчук. Він приєднався до онлайн-уроку з Солотвино. Добре, звісно, що ми всі змогли зустрітися, бо є ще й одна проблема. Наприклад, коли вживу, то ж не всі можуть прийти онлайн, то так можуть всі зібратися, поспілкуватися. Я зараз перебуваю в Стамбулі. Я рада, що всі змогли під'єднатися. Я недавно приїхав з Польщі. У Польщі я відчував себе не своїм. Останній дзвоник, я дуже радий, що багато дітей приєдналося. Можна побачити однокласників, також поспілкуватися з ними. Останній дзвоник в онлайн-форматі у Хмельницькій гімназії номер 1 вдруге, розповідає директор навчального закладу Святослав Ратушняк. Його провели для 760 учнів гімназії. Частина з них сьогодні знаходиться за межами держави, і вони таким чином зможуть теж взяти участь в онлайн-дзвонику останньому. Крім того, за ці 3 місяці ми зарахували до гімназії 40 учнів-переселенців. Останній дзвоник в режимі онлайн провели для майже 40 тисяч учнів 56 шкіл Хмельницької громади, каже виконуючий обов'язки директора департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Ольга Кшановська. В онлайн-форматі він відбувся вдруге. Департамент освіти рекомендував останній дзвоник провести в онлайн-форматі. Заклади є автономними, відповідно, керівники разом з педагогічними радами визначали, чи вони будуть прислуховуватись до наших рекомендацій, чи все-таки будуть робити певні зустрічі. Знаю, що деякі заклади здійснили зустрічі саме для випускних класів, аби підвести підсумки їхніх 11 років навчання. Останній дзвоник в онлайн-форматі 3 червня відбувся у більшості з 579 шкіл області, каже заступник директора Департаменту освіти, науки, молоді та спорту обласної військової адміністрації Олег Мартинюк. Всього на сьогодні у нас на теренах області завершило навчання, так сказати, 143 тисячі 895 здобувачів освіти. З них 5104 учня – це з числа тимчасово внутрішньопереміщених осіб. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Дворові Олімпійські ігри розпочалися з червня у Хмельницькому. Проводять їх 4-й рік поспіль. Про це повідомляють на офіційному сайті Хмельницької міської ради. Цьогоріч до спортивних розваг долучаються навколишні села, які увійшли до складу Хмельницької громади. Протягом місяця діти віком до 13 років мають можливість ознайомитися з новими видами спорту. Долучатися до дворових Олімпійських ігор можуть як хмельничани, так і гості нашого міста. Зараз на екрані ви зможете побачити графік дворових Олімпійських ігор у червні. Початок ігор об 11-й годині. Тридцять одне звернення протягом перших 2 місяців 2022 року було до Державного архіву Хмельницької області від громадян Росії та Білорусі. Це на 25 менше, ніж за аналогічний період минулого року. Про це розповіла начальниця відділу інформації документів Наталія Кузьміна. За її словами, з початку березня інформацію громадянам цих країн архіви України перестали надавати. Громадяни України, каже Наталія Кузьміна, можуть отримати відповіді на свої запити, як зазвичай. Деталі дивіться далі. Хмельничанин Василь Драч прийшов у Державний архів Хмельницької області по довідку. Чоловік розповідає, хоче дізнатися про свій родовід. Починаючи з діда, який 1880 року народжений. Хочеться залишити дітям це, тому що за період тих часів, які ми прожили значну частину свого життя, це було неможливо, так як різні були моменти щодо історії нашої сім'ї, в тому числі і розкуркування і так далі, то я би хотів, щоб вже мої внуки знали.
На період війни читальний зал не працює, розповідає начальниця відділу інформації і документів Державного архіву Хмельницької області Наталія Кузьміна. Також, за її словами, не можуть отримати інформацію на свої запити громадяни Росії та Білорусі. Це пов'язано з воєнним станом, це пов'язано з розривом дипломатичних відносин і це пов'язано ще з збереженням архівного фонду України. У цьому сховищі зберігаються документи, в яких працівники архіву шукають інформацію для запитів, розповідає заступник директора Державного архіву в Хмельницькій області Олександр Войтович. Одна з найстаріших книжок у нас – книга Тинянського Римо-католицького костелу за 1717-1769 роки. Значна кількість їх вже оцифрована і видається у вигляді цифрових копій в читальному залі для того, щоб зменшити, скажімо так, фізичний вплив на ці книжки і продовжити їхнє життя. Наталія Кузьміна каже, які запити подавали громадяни Росії та Білорусі до Державного архіву в Хмельницькій області. Це стосується і генеалогічних досліджень, підтвердження біографічних даних, ну і періодично так пенсійний фонд нас запрошував, або громадяни самостійно питали про інформацію щодо підтвердження роботи в певних організаціях. Як розповідає Олександр Войтович, такі документи визнавали у Росії. Вони піднімалися і робилися відповідні довідки, аби копії цих документів надсилалися. Звичайно, існували міждержавні угоди, тому це все, цей процес був унормований на законодавчому рівні, і вони визнавалися відповідним органом. 31 звернення протягом перших двох місяців цього року було до Державного архіву Хмельницької області від громадян Росії та Білорусі. Це на 25 менше, ніж за аналогічний період минулоріч, каже Наталія Кузьміна. Розповідає, як вплине розрив відносин. Трохи, може, складніше буде питання, якщо підтвердити стосовно роботи людям. Тобто вони оформляються на пенсію і, відповідно, не зможуть взяти довідку, яка підтверджувала стаж. За словами Наталії Кузьміної, громадяни України можуть отримати інформацію та відповіді на свої запити без перешкод у робочі дні Державного архіву. Вікторія Мельник, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельницький. Діти без війни. У хмельницьких тролейбусах провели перформанс. Житиму й боротимусь за двох. Історія дружини загиблого захисника України. Творчий перформанс у тролейбусах Хмельницьку провели до Дня пам'яті дітей загиблих унаслідок російської агресії. Про це Суспільному розповіла головна режисерка Хмельницького міського будинку культури Марина Семенюк. За її словами, перформанс у тролейбусі – це перший пілотний проєкт у такому вигляді. Участь у заході взяли вихованці Хмельницької дитячої школи мистецтв, які за допомогою пантоміми відображали трагедії дітей, які загинули під час бойових дій. Детальніше у сюжеті Тетяни Ворожцової. Учасниця перформансу Ярина Затилкіна розповідає, грала роль маленької дівчинки, яка втратила своє життя через війну. Я вдавала дівчинку років 5-6 з міста, навіть не знаю, з міста гарячої зони, там, де зараз йдуть бої. Мене надихнули всі ці жахливі новини. Я багато чую, бачу, як зараз страждають діти такого віку, як проходить, на жаль, як проходить їхнє дитинство. Викладачка Хмельницької школи мистецтв Олена Лежанська каже, для юних акторів театрального відділення цей перформанс – пластичне зображення власних відчуттів реалій. Як передати? Обличчя, міміка, емоції, жести, музика. Складнощі в емоційному стані, в енергетиці передавання цього всього. Сутулі плечі, опущені голови. Цей стан, ну, в театрі ми це вивчаємо, пропущення саме, якщо всередині ти відчуваєш біль, то воно пластично закривається і, ну, діти знають, які мають бути рухи. Це біль, це закритість. Через міміку і жести актори намагались передати біль і сум втрат тих дітей, які втратили своє дитинство, батьків і рідних, каже головна режисерка Хмельницького міського будинку культури Марина Семенюк. Сам перформанс – це, в принципі, одна подія. Діти, які їдуть, які є живі,
Але при виході ми оголошуємо зупинка Буча, зупинка Ірпінь, зупинка Маріуполь, щоб символічно відобразити саме те місце, де загибло максимальна кількість тих дітей. Мені просто здавалося, коли от я формувала концепцію цього заходу, да, що це буде дуже, дуже символічно, що душі цих дітей і досі живуть серед нас, і душі цих дітей їздять в транспорті, спілкуються зі своїми мамами, спілкуються з людьми, які, які є мешканцями міста. Актори завмирають, символізуючи дітей, які померли, каже Марина Семенюк. 4 червня. День вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Завершили перформанс на майданчику біля кінотеатру імені Тараса Шевченка. Побачивши сотні смертей, ми ніколи не пробачимо. Тетяна Ворожцова, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельницький. Житиму й боротимусь за двох. Так підсумовує 100 днів війни у своєму житті вдова військового Анастасія Ярова. Із чоловіком, хмельницьким велоактивістом Віталієм Поліщуком в перший день війни пішли записуватись в територіальну оборону. Вже в черзі 24 лютого вирішили, Анастасія залишиться вдома, чоловік піде захищати батьківщину. Історію 100 днів війни дружини загиблого захисника України розповість Діана Колесник. 24 лютого в нас мав бути концерт, ми завжди щороку ходили на даху Браху. Пам'ятаю, десь 6-та, чи навіть трішки раніше, десь така година. Прокидається того, що мене Віталій, так би мовити, штурхає, ще так посилено штурхає, Насю прокидайся, війна почалася. Кажу, Віталію, яка війна? У нас в країні вже 8 рік іде війна. Кажу, у нас 8 рік іде, скоро вже 9 рік буде, як нас триває війна. Каже, ні, Настю, вони почали бомбити наші міста. Перших два дні, розповідає Анастасія Ярова, провела гортаючи стрічку новин. І вже відразу 24 лютого пішли з чоловіком записуватись в тероборону. Як ми з Даліком говорили, що наше покоління цю війну має поставити крапку цій війні. Перші дні війни подружжя. Віталій в теробороні, Анастасія в Хмельницькому. Волонтерить, пізніше повернулась на роботу в міський департамент освіти. Ні, я вже на разі не планувала. Я би виїхала за кордон, коли вже би по Хмельницькому та бомбити вже почали би кидати бомби, тоді, можливо, я б вже би виїхала. До того я вважала, що я як депутат міської ради, так як просто як людина, як громадянка, я просто мешканка міста Хмельницького, тут я повинна тут допомогти максимум, докласти зусиль, допомогти і робити все, що ми, щоб, так мовити, що ми перемогли у цій війні. З кінця квітня Віталій Поліщук в складі окремої бригади територіальної оборони перебував на сході України. Я завжди казала Віталіку, у мене більше, так мовити, досвіду зі стрільби, більше, ніж в тебе. Я взагалі був мирною професією, так мовити, працював в IT, так мовити, до війни взагалі відношення ніякого не мав. Трішки приофігівав від того всього, коли по них зі всього хотіли, що стріляли. 9 травня Віталій Поліщук загинув внаслідок артообстрілу. Святкування Дня Перемоги, згадує Анастасія, не любила задовго до війни. Там немає ніякої радості. Ми завжди повинні були пам'ятати ціну тієї війни. Я завжди знала, що Росія і Радянський Союз – це саме був окупаційний режим для України. І я бачу, дзвонив невідомий номер телефону мені. У мене вже якось всередині все обірвалося. Піднімаю слухавку, ну і питаю. Типу, він цілий, живий. Це телефонував зводний Віталіка. Ну, він. Він не сказав, що ні, він сам почав плакати, він сказав, що ні. Період очікування тіла Анастасія згадує. Це як певний місточок через велику річку, яку ти маєш перейти. Ну, ти йдеш, це твої тебе очікування. Вже тоді його, ну, казали, що може бути 5-6 днів. 13 травня з Віталієм Поліщуком прощалися в Хмельницькому. Труну з загиблим велоактивістом проводжала велосипедна колона. Тоді Анастасія вирішила сказати промову в пам'ять про чоловіка. Я хочу попросити вас, щоб смерть мого Віталія і смерті інших тисяч воїнів, які сьогодні помирають в цю хвилину, щоб вони були недаремними. Зрозуміти, що ми повинні будувати Україну. Не награбеш до всіх грошей, не сховаєшся за тим паркан. В Бучі і Ірпені ми це бачили. Зазвичай на похорони рідні не говорять. Говорять, міський голова приходить, говорить слово, говорять військові. Я вирішила, що я мушу сказати ті слова.
При житті ми з Аліком завжди одному говорили, ми нічого не приховували. Після похорону Анастасія брала участь в благодійному велопробігу до Дня Героїв, де збирали кошти на тепловізор у підрозділ, в якому служив Віталій Поліщук. Пізніше передала військовим 15 рацій, які замовляв ще її чоловік. Зараз продовжує їздити з волонтерською допомогою на передову. Дуже важливо, щоб ми пам'ятали ту ціну в цій війні, що гинуть хороші люди, прості наші рідні, і що ми повинні вже мінятися, міняти свою, так мовити, якусь думки, свої пріоритети, що ми не можемо жити, як вчора, позавчора жили. Діана Колесник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація на цю мить. Більше новин шукайте на нашому офіційному сайті або на сторінці у Фейсбук. Побачимось.